Чи з дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав ми зібрались тут, у цій залі, для того, щоб теплими словами вдячності подякувати нашим землякам, ветеранам локальних війн за чесне виконання військової присяги при виконанні інтернаціонального обов'язку в інших державах. На території Щербанівської сільської ради проживає 46 воїнів-інтернаціоналістів. Шановні присутні, привітаємо ж врочисто тих, хто мужньо і з гідністю виконував інтернаціональний обов'язок. І дружніми оплесками віддамо шану їх героїзму, бойовій витримці та відвазі. Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях. І вклонімось всі ми низько до землі їм, квітами устелимо їх тернистий шлях. Брав участь як воїн-інтернаціоналіст 56-му. Як воїн-інтернаціоналіст, виконуючи свій обов'язок, є в нас тут військові, які в Чехословаччині в 68-му році пройшли свій етап, свій шлях. Є воїни-афганці і поєднання поколінь. Зараз у нас вже появляються воїни, ті, які ми називаємо атошниками. Це також наші співвітчизники, громадяни, які щиро, з душею вболівають за нашу державу, за покликом серця і душі, як і ви, боронять нашу державу. Тому я ще раз хочу вам подякувати за те, що ви у нас є. Хочу, щоб ви довго по життю ще крокували, щоб у вас було бажання жити. Якщо у вас буде бажання жити, ви тоді і душею будете живі, ви і тілом будете міцні, і ви будете сприяти нашій громаді, щоб вона розвивалася. Головня Василь Максимович. Thank you.
мій чоловік. Батько, ти мене навчив тільки правдою. А ми з тобою, брат, із піхоти, а не там лучше, чим зимою. Покончили мы счеты, с войной покончили мы счеты, с войной покончили мы счеты. Бери шинель, пошли домой. Война нас гнула и гасила, пришел конец ей самой. 4 года мать без сына, 4 года мать без сына, 4 года мать без сына. Бери шинель, пошли домой. Залей пеплом наших улиц, опять, опять, товарищ мой. Скворцы пропавшие вернулись, скворцы пропавшие вернулись. Скворцы пропавшие вернулись. Бери шинель, пошли домой. А ты с закрытыми очами спишь под фанерною звездой. Вставай, вставай, однополчанин. Вставай, вставай, однополчанин. Вставай, вставай, однополчанин. Бери шинель, пошли домой. Что я скажу твоим домашним, как стану я перед вдовой? Неужто клясться днем вчерашним? Неужто клясться днем вчерашним? Неужто клясться днем вчерашним? Бери шинель, пошли домой. Мы все войны шальные дети, генерал и рядовой. Опять весна на белом свете, опять весна на белом свете, опять весна на белом свете. Бери шинель, пошли домой. Опять весна на белом свете, бери шинель, пошли домой. Левашова Куджава. Не був у Відні, і навряд чи випаде бути. Відня згадяча зовсім не видно, і про нього там майже не чути. Дід скупий на слова і посміх, років 30 тому повідав. Тільки я пам'ятаю і досі, як же довго він йшов до Відня. Від Хоролу до Волги далеко, а від Волги до Відня ще далі. І тремтіла від болю планета, і від болю вона стогнала. Рвались долі і рвались снаряди, за життя не давали копійку. Вічі в вічі дивились солдати у війни перекошену пику. Зрозумів я усе лиш згодом, чому дід мій так рідко сміявся і чому він завжди виходив, коли грали віденський вальс. Чорна трава вижженого поля стинет на губах, медный привкус крови. В небе вместо звезд догорают сполохи ракеты. Где-то посреди прохлады лета дом. Шел 4-й час,
затяжного боя мало было нас. Осталось двое бывших пацанов в молодой беспечности, когда-то избегавших райвоенкомата. В личные дела вложены повестки, каждого ждала. Я на свете не була, ты землею.